На 2021 рік у Хустській міській територіальній громаді заплановано зробити чимало робіт. До громади приєдналося ще 15 населених пунктів, тому перед владою стоїть багато завдань. Першочергового вирішення потребує питання доріг. Надзвичайно у нас складна ситуація по дорогам Нанково-селище Копачнєво. Надзвичайно серйозна у нас проблема Липча-Кошельово-Липовець. Якщо говорити за Рокосово-Криву-Стеблівку, тут більш-менш ще терпимо. І третя частина доріг, це у нас дуже складна ситуація, це Сокирниця, Карайниково, Данилово. Ну, Олександрівка, слава Богу, продовжується робота по асфальтуванню центральної вулиці, яка не асфальтувалася дуже багато років тому назад. Тобто проблема номер один – це дорога. Це включаючи і поточний ремонт, і ямковий ремонт, і середній ремонт, ну і, звісно, капітальний робот. За сприяння народного депутата України Валерія Лунченка, 4 освітні установи отримають друге дихання за державні кошти вже в цьому році. За його словами, наразі виділені ті об'єкти, які потребують першочергового втручання. За великою підтримкою практично всієї суми 10 мільйонів Валерія Лунченка, 10 мільйонів і 50 тисяч гривень. Це для громади дуже серйозна допомога, дуже серйозна сума. Експертизу вже проходить проект щодо реконструкції садочку у селі Іза. У цьому населеному пункті вже понад 20 років немає дошкільного закладу. Скажу вам, що з села Іза 78 діточок, дитячий садочок ходять в місто Хуст. У наші садочки, і ми це розуміємо, і за останні 10 років тут не було жодних питань, бо діти наші всі спільні, і ми не ставили питання, що це міські, а це сільські, вони ходили. Ну і зараз вже зрушили ми з мертвої точки, завдячуючи знову Валерію Лунченку, і на цей об'єкт у нас по сільській раді виділено 4 мільйони 120 тисяч гривень. Це соцеконому народного депутата. Ми заклали 2 мільйони своїх коштів. До переліку об'єктів, на які буде виділено фінансування і субвенції, увійшла і Рокосівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Вартість об'єкта близько 28 мільйонів. Ми на сьогоднішній день вже маємо порядка 10 мільйонів – це ДФРовські кошти, плюс 1,5 мільйона з бюджету міста об'єднаної громади ми заклали. І плюс, згідно останньої постанови Кабінету міністрів, завдячуючи народному депутату Валерію Лунченку, ми отримуємо 2,5 мільйона на цей об'єкт. Тобто ми вже на сьогоднішній день маємо, грубо кажучи, з 28 мільйонів, близько 15 мільйонів. Також восени цього року один із найстаріших закладів освіти міста Хуст відзначатиме свій сторічний ювілей. Мова про Хустську спеціалізовану школу номер 1 імені Августина Волошина. Цей освітній заклад також отримав кошти через субвенцію на капітальний ремонт. Зараз управлінням освіти підготовлено проєкт заміни системи електрозабезпечення у першій школі. Кошторис готовий. Сьогодні на виконкомі була затверджена сума. Є, подано на тендер. Документація пішла на тендер. Відповідно, кошти від міської ради закладені. Соцекономічна, по соцеконому буде направлено із Києва певні кошти. Я думаю, що обласна рада під'єднається і рішить питання про фінансування цього проєкту. Загальний об'єкт у нас виділено порядка зараз по постанові 2 мільйони гривень. Ми закладуємо ще з бюджету міста. І також ми до кінця року цей об'єкт хочемо вести. 2 мільйони гривень виділено на капітальний ремонт приміщень загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів у селі Нижнє селище Хустського району. Сам цей проєкт і наше побажання – включає у себе в першу чергу проведення таких видів робіт, як заміна підлоги. Зараз більшої приміщення, класні приміщення, частина заміни мають за кошти батьків або за спонсорську, але то дуже мала кількість тих класів. Цей проєкт так само включає в себе заміну всіх внутрішніх дверей. Ну і капітальні ремонти вже самих класних приміщень. Так само цей ремонт передбачає створення умов для дітей з особливими освітніми потребами. Тобто для дітей, у яких є
проблема з опорно-руховим апаратом. Серед запланованого також проекти, спрямовані на розвиток спортивного життя громади.